Кран. Їду по кран. І що він тут хоче робити? Доброго дня! Виступаємо проти а туди? Вивозите чи завозите? Ви знаєте? Ви знаєте, що тут дороги немає? Взагалі, як дорога. Тут проходить каналізаційне колесо, і по ньому не зробили ніякого спеціального перелісту. І там отак от буде важка техніка. Тут же вулиця колекторна. Тут низом колектор зі всією каналізацією з усього міста йде. Він бетонний ще 60-х років, але він. Ну от просто просимо водіїв, щоб не їздили все ж таки, бо може бути якби аварія така страшна. А ви прийшли на роботу? Я вам дали завдання, я розумію. Я, можете... я працюю на підприємстві. Розумію. Ви дали завдання, їхати. Можна вас попросити передати вашому керівництву, що ви це робите, що у вас такі якби такі інформації. Ви я можу передати. Добре, ви ж робите. Починаємо так відмовити нашу акцію таку громадського контролю, щоб тут не відбувалися такі протизаконні дії. Ми вас пропонуємо, що не можемо якось там не пропустити. Ми просто просимо, щоб ви передали інформацію, і ми наступний раз не їхали. Ну, сказали ваші. Ми за мною відбували. Всі нам тільки домов. Що ви кажете? Вивозити, так? Відставляйте там буде. Ну не завозите, ми точно. Добре, дякую.